У Коломийській інфекційній лікарні хворих на коронавірус немає. За медичною допомогою звернулися троє осіб, які повернулися з-за кордону. Про це нам повідомила лікарка-епідеміолог Коломийської філії Івано-Франківського обласного лабораторного центру Ірина Андрусяк. Сьогодні Україна залишається країною, в якій ситуація з коронавірусом розвивається за помірним сценарієм. Спалахів хвороби у нас, на щастя, не зареєстровано. Реєструються підозри на коронавірусну інфекцію. У нашому місті, у районі, на даний час у інфекційній лікарні було госпіталізовано троє осіб з підозрою на дане захворювання. І у всіх трьох захворювання не виявлено. Стан їхній стабільний. Одна пацієнтка сьогодні планується виписуватися із оздоровленням додому. Сьогодні зранку ми зв'язувалися з інфекційною лікарнею, розпитували, уточнювали, який стан пацієнтів, що проводиться. Їх всіх обстежено на коронавірус, і в жодному випадку він не підтвердився. Взагалі, за півтора місяця у нашому районі захворюваність на грип і ГРВІ залишається стабільною. Це в межах від 1000 до 1200 осіб щотижнево звертаються за медичною допомогою. Із них це є 70% практично діти. Хочу звернутися із проханням до населення, щоб не піднімалася паніка і щоб зменшити інфікування. Щоб люди були більш свідомими, дотримувалися, скажімо так, самоізоляції. Якщо немає потреби виходити в місто, у місця, де є скупчення населення, то по можливості залишатися вдома. Якщо у людей, які контактували з підозрілими людьми на цю хворобу, виникають якісь симптоми, нежить, кашель, підвищена температура, не потрібно зразу бігти у медичну установу. По телефону звертаються до сімейних лікарів на швидку медичну допомогу і розказують, яка в них проблема. І просимо уточнювати, чи ви в цей час, на протязі двох тижнів, приїхали, можливо, із-за кордону, або були в контакті з кимось, хто приїхав за кордону і може бути інфікованим. Просимо попереджувати про це своїх медичних працівників, які будуть надавати вам медичну допомогу. Жителі нашого міста і району, які потребують медичної допомоги невідкладної, то вони будуть вони звертаються за медичною допомогою, їм медична допомога надається. Люди, яким немає такої пильної потреби звернутися за медичною допомогою, то прохання трошечки відкласти там якісь планові свої походи, щоб не заражатися і не наражати на небезпеку інших.